12 в Україні. Час новин на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго дня. Сьогодні в Україні та світі відзначають День пам'яті та примирення. 8 травня 45-го року антигітлерівська коаліція ухвалила акт про беззастережну капітуляцію нацистської Німеччини. В Україні цей день з'явився в офіційному календарі порівняно нещодавно. Верховна Рада затвердила його 3 роки тому. Його символ – червоний мак. 8 травня – День перемоги в Європі відзначають більшість західноєвропейських країн. Держави Британської співдружності – 7 травня, Росія та деякі посткомуністичні країни – 9 травня. Україна, Литва, Латвія та Естонія відмовилися від офіційних святкувань та парадів у цей день. В Європі вшанували пам'ять українців, загиблих під час Другої світової. Заходи у Німеччині, Португалії та Румунії відбулися у рамках відзначення 74-ї річниці перемоги над нацизмом та Дня пам'яті і примирення. У Франції в церемонії на цвинтарі міста Нуа-Сен-Мартен взяли участь посол України у Франції Олег Шамшур, представники українських та французьких громадських організацій. Ці 2 дні українські правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. За прогнозами МВС, участь у масових заходах 8-9 травня планують взяти майже 220 тисяч осіб по всій країні. Тож, усі підрозділи поліції та Нацгвардії діятимуть злагоджено і оперативно задля недопущення провокацій та порушень правопорядку. Заходи безпеки посилили вже і прикордонники уздовж всієї лінії українського кордону. Поліції попередили учасників масових заходів, що за використання георгіївської стрічки та радянської символіки передбачено кримінальне покарання. У 2015 році вступив закон, в дію закон про заборону використання пропаганди, символіки комуністичного тоталітарного режиму. У 2018 році 20 осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності з 9 фактами. Відкрити кримінальне провадження. У зв'язку з цим необхідно провести профілактичну роз'яснювальну роботу з організаторами заходів та громадянами стосовно використання такої символіки. Важкою вдалась доба для українських бійців на передовій. Загинули 2 військових, 3 армійців поранено. Бойовики 25 разів відкривали вогонь по опорних пунктах наших захисників на Донбасі, застосовуючи заборонене Мінськом озброєння. Зокрема, біля Новозванівки окупанти били з танкових гармат та мінометів 120-го калібру. З БМП та автоматичних станкових гранатометів противник цілив по околицях Попасної. Біля селища Південне працював ворожий снайпер. Українські бійці дали адекватну відповідь ворогу. 3 бойовиків ліквідовано, 2 поранено. Також наші підрозділи знищили 2 БМП та бліндаж противника. Міністр оборони Степан Полторак підписав наказ про збільшення зарплат військовим, які служать на першій лінії зіткнення на Донбасі. Армійці тепер отримуватимуть на 5 тисяч гривень більше. А бійці, які перебувають в інших районах ОС, матимуть на 1 тисячу більше. Тобто зарплата контрактника на першій лінії становитиме 27 тисяч гривень, в інших районах майже 17 тисяч. Збільшено розмір виплати командирам взводів та батальйонів. Зазначене підвищення відбувається за планом в межах бюджету 2019 на утримання Збройних сил України. Україна увійшла до складу 2 комісій ООН. Це комісії з народонаселення та розвитку та комісії з наркотичних засобів. Працювати там українські делегати розпочнуть наступного року, повідомляє постійне представництво України при ООН. Нагадаю, у лютому в ООН заснували об'єднаний фонд гуманітарної допомоги Україні. Багато країн вже пожертвували мільйони доларів для жителів Донбасу, які страждають від російської агресії. Голова МЗС Канади Хрістя Фріланд та держсекретар США Майк Помпе обговорили спільну роботу в Україні. Про це Фріланд повідомила у своєму Твіттер. Головною темою зустрічі стала співпраця Канади та США у ключових напрямках, серед яких співпраця з Києвом. Про реформи в Україні йшлося і під час переговорів Хрісті Фріланд з главою МЗС Норвегії. До України прибув заступник помічника держсекретаря США Джордж Кент. Він має провести низку зустрічей з представниками української влади та дипломатами. Як повідомляє американське посольство, насамперед говоритимуть про двостороннє партнерство, політичні та економічні реформи в Україні, а також про протидію російській агресії.
Майже 30 кілограмів вибухівки намагався вивезти українець до Росії. Його затримали на пункті пропуску Гоптівка на Харківщині. На речовину зреагувала службова собака. Під час ретельного огляду автівки силовики знайшли 56 банок по 500 грам заповненим порошком. Порушник заховав їх у газовому балоні у багажнику. Речовину правоохоронці вилучили і відправили на експертизу. Затриманого передали до поліції. У центрі Марганця, що на Дніпропетровщині, стався вибух. Один чоловік загинув, п'ятеро травмовані. Серед них – співробітник патрульної поліції. Стан постраждалих лікарі оцінюють як стабільний. Вибух пролунав вчора підвечір біля місцевого інституту. Вибуховий пристрій, ймовірно, гранату кинув невідомий. В поліції справу розслідують попередню за статтею «Умисне вбивство». Доправлено п'ятеро постраждалих, дві жінки. Одна знаходиться в реанімації, стан її стабільний. І один з них поліцейський. Всі постраждалі, стан стабільний, ними займаються лікарі. Підняті на ноги всі лікарі потрібні. Міжнародні організації журналістів вимагають від України знайти нападників на Вадима Комарова. Нагадаю, за даними поліції, вранці 4 травня, коли журналіст йшов центром Черкас, його жорстоко побили невідомі. Чоловіка терміново госпіталізували, він досі в комі. Поліція порушила кримінальну справу за статтею «Замах на вбивство». Комаров писав про корупцію, розтрату бюджетних коштів та незаконне будівництво. У 2016 році він уже пережив замах. Тоді в нього стріляли. Рівень державного боргу в Україні знизився до 60% ВВП. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман на зустрічі з єврокомісаром з питань політики сусідства Йоганнесом Ганом. Останній зазначив, що країні необхідно продовжувати реформи, а також високо оцінив організацію президентської кампанії. Володимир Гройсман запевнив гості, що євроінтеграція і втілення угоди про асоціацію з ЄС і надалі будуть пріоритетом номер один для української влади. Нам вдалося досягнути макрофінансової стабільності, і наше завдання – фокусуватись на подальшому економічному зростанні. На 2019 рік для нас є величезним завданням – це продовжувати необхідні реформи. І зрозуміло, що все це відбувається в період проведення виборчих кампаній. Президента, яка відбулася на високому рівні демократичності, прозорості. І завдання на найближчих півроку – консолідувати абсолютно всі гілки влади для того, щоб приймати необхідні рішення для досягнення цілей. 70 мільярдів гривень – саме стільки, за підрахунками експертів, заборгували українці за комунальні послуги. І ця сума буде лише зростати. Адже з травня в Україні розпочався другий етап монетизації субсидії. Без пільг можуть залишитися тисячі сімей. Вирішити цю проблему, на думку експертів, можливо лише зменшивши ціни на газ та демонополізувавши ринок житлово-комунальних послуг. Основними постраждалими, скажімо так, цього більш жорстких умов стали родини заробітчан, тому що чорним по білому написано в цих правилах, що якщо в родині є хоча б одна непрацююча тимчасова людина, яка не сплачує тимчасово єдиний соціальний внесок, то ця родина в цілому позбавляється права взагалі на отримання субсидій. Жодного дня без опалення, проте з величезними боргами. На Дніпропетровщині чоловік 10 років судиться з комунальниками. Він мешкає у квартирі, де немає батареї, однак тепловики нарахували йому заборгованість у 20 тисяч гривень. Та через суд зобов'язали сплатити. В ситуації розбиралася Олена Мендалюк. Двокімнатну квартиру новомосковську Сергій Тилуєв придбав у 2005 році за державною молодіжною програмою. Каже, відсутність батарей його не злякала. Обігрівати помешкання почав за допомогою електроприладів. А через 4 роки отримав перше запрошення до суду. Тепловики нарахували борг у 5 тисяч гривень. Когда мы обратились в ободел, сказали, что как вы начисляете, на каком основании, нам просто сказали, вы же рано или поздно квартиру будете продавать, придется вам заплатить, иначе вы квартиру не продадите. Сергій розповідає, поки тривало судові засідання, писав листи тепловикам. Просив скласти акт про те, що у нього вдома справді відсутні батареї. Усі прохання та скарги були марними. Директор підприємства «Новомосковськтеплоенерго» виправдовується. Працівники не могли потрапити до квартири.
образовалась эта задолженность. В 2015 году мы попали туда на квартиру, опломбировали краники с 2015 года. До этого момента туда попасть не могли люди. Вот все, как бы, что я могу прокомментировать. Два суди Сергій Тилуєв виграв, але у 2014-му тепловики звернулися до служників ФМІД знову. І його зобов'язали сплатити вже майже 20 тисяч гривень. Тепер чоловік ходить по кабінетах чиновників, вимагає створити комісію, щоб вона розглянула законність нарахування боргу. Каже, за 10 років жодної платіжки за тепло не отримував. Тому за що має віддати гроші, не розуміє. Вони незаконно начислили задовженість по першій причині, тому що ми не відкривали лицевий счет, а він має відкриватися виключно з моєго заявлення. Ми писали порядка 30-40 писем в горисполком і в теплосеть, що ми не можемо отримати услуги, у нас немає батарей. У міськраді Новомосковська на скарги Сергія не реагують, кажуть, все вирішує суд. У вас взаємоотношення з комунальним підприємством. Суди є рішення суду. Якщо хтось не згоден з рішенням суду, треба що робити? Опять суд подавати. Більшу частину 20-тисячного боргу Сергій вже сплатив, аби сума не зростала далі. Але дарувати ці гроші тепловикам не збирається і готує черговий позов до суду. Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. На Запоріжжі трагічно загинув 15-річний підліток, який намагався зробити фото на залізничному мосту. І все заради омріяних лайків у соцмережах. Подробиці жахливого випадку в нашому сюжеті. Юнака тут майже всі знали і любили. Він закінчував 9 клас. Завжди посміхався, добрий, зивчивий. Ну, були там такі, як хлопчачі, такі шалості. Може, десь там закурили з хлопцями. А тут я навіть не знаю, яка його туди потягла, так сказати, сила. А потягнуло Кирила разом із компанією однолітків ось на цей залізничний міст, що на околиці райцентру Васильівка. Тут затока Дніпра і чудові краєвиди. Задля красивої світлини школяр вирішив видертися на саму конструкцію мосту. Там, де під напругою залізничні дроти. Ну просто йому друг говорить, залізь, там фотки будуть получше, так сказали. Ну, далі вітер розшатало його, він взяв за кабель і його током дав. Коли на місце прибула швидка, медики лише констатували смерть хлопця. Ну, наскільки я услышала, що він стояв наверху на мосту, ну, і вирішив пройти поверху моста. Схватився за електричний провод однією рукою і другою за железний мост. У школі кажуть, хлопця згубило бажання зібрати лайки через ефектне і нестандартне фото. Це зараз популярна течія серед підлітків. За кілька днів до трагедії Кирило фотографувався на дахах багатоповерхівок. Сьогодні з хлопцем попрощалися рідні та друзі. У поліції з'ясовують усі обставини нещасного випадку і вкотре закликають не наражати себе на небезпеку, бо навіть мільйон лайків не врятує життя. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область. На Київщині відкрився перший у регіоні притулок для жертв домашнього насильства. Тут надають підтримку жінкам, які наважилися піти від своїх кривдників і розпочали нове життя. А зробити це, як переконалася Ольга Клюва, надзвичайно складно. Вона слухала історії втікачок. Усе починалось красиво. Майбутній чоловік Ганни був дбайливим і забезпеченим, робив дорогі подарунки і просто носив на руках. Але після народження дитини сімейне життя перетворилось на пекло. Ванна і потім на кухні. Я душив, знову біл, відкачував. Я падала в оморок дважды. І все це час дивився син. Тобто півтора роки йому було, він в течение часу наблюдав, як мене він збиває. Заради збереження родини Ганна довго терпіла приниження та фізичні знущання, аж поки після чергового побиття не опинилась у лікарні з важкою черепно-мозковою травмою. Тоді жінка наважилася на втечу. Я поки лежала в лікарні, я розуміла, що я вже уйду, просто син у мене залишився з ним, я не могла уйти без дитини. Для нього дуже важливий був дитина, він його не віддавав. Просто його вирвала з його лап. Таких, які змогли розірвати пекельне коло, лише 10-15%, розповідає психолог притулку для жертв домашнього насильства. Більшість жінок терпить приниження та побої роками і потрапляє у пастку психологічної та фізичної залежності від свого кривдника. Психологи кажуть, хибний стереотип «б'є, значить любить» в Україні надзвичайно складно зруйнувати. Тут, ну, знаєте, така проблема серйозна, правда, стереотипи. Бо в нашому культурі, як вважається, що якщо чоловік підіймає руку, це якісь такі ознаки емоційного такого ставлення до неї, такі страсті-мордасті. І жінки якось до цього ставляться досить толерантно.
терплять. І це має таку тенденцію до накопичення, до загострення і приймає такі дуже жахливі вже форми. Притулок розрахований на 10 людей, і майже щодня сюди надходять прохання прихистити чергову жертву. Социальные службы, полиция, духовенство, все субъекты взаимодействия, которые причастны в той или иной степени по работе с насилием, они знают наши координаты, вернее, наш телефон, знают о нашем существовании и знают, куда направить женщину. Я знаю много женщин, которые изменили свою судьбу и начали жизнь вообще с нуля в новой области, в новом городе. Нашли нові роботи. За статистикою, щороку більше 500 жінок в Україні гине від наслідків домашнього насильства. Нещодавно уряд ухвалив постанову про створення в Україні мережі центрів, де постраждалі жінки можуть перебувати до кількох місяців і отримувати психологічну та правову допомогу. Тож такі притулки найближчим часом з'являться і в інших областях. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». Різке похолодання, зливи та сніг приніс в Україну циклон з грецьким ім'ям Ксерксес. На заході температура впала до нуля, а гірські райони в Карпатах щедро засипало снігом. Про травневі заметілі – далі в сюжеті. У Прикарпатті на зміну тривалим зливам прийшов сніг. Жителі гірських районів діляться в соцмережах кадрами засніжених травневих краєвидів. На Верховинщині подекуди сніговий покрив сягнув 10 сантиметрів. Що ж, друзі, ви вже сховали свої теплі речі в шафу? Тоді ми йдемо до вас. Посеред травня в Карпати повертається зима. Найбільше замело перевали. На Кривопільському – снігу по коліна. Кривопільський перевал. Ну, весною могороді. У гірських районах саме зацвіли плодові дерева. Така погода може призвести до втрати врожаю. Це не дає можливості робити виліту бджіл, і воно не дасть можливість запилити ці дерева, і врожайність буде значно менше, яку би очікували при хороших погодних умовах. У минулому році не було врожаю яблунок, а цього року хотілося б було, але якщо сніг випав, певно будуть приморозки однозначно. На Буковині дощить майже добу. В гірських селах подекуди теж випав сніг. А по обіді зливи посилилися. Піднявся рівень води в річках Прут та Серед. У гірському Путильському районі вода вийшла з берегів. Там тимчасово перекрили дорогу. А в Хотинському районі випав град. Садівники заспокоюють. Зараз він не такий шкідливий, як, приміром, тоді, коли дерева починають плодоносити. Головне, щоб опади не затягнулися. Дуже велика вологість. Там за один день може випасти в даний період протягом тижня близько 25-40 міліметрів опадів, що є, так скажемо, першочерговим сигналом для розвитку основних хвороб. Найбільша хвороба у саду – це парша. Дощі зі снігом пройшли і в Закарпатті. Сніговий покрив зафіксували в селах Рахівщини, гірськолижних курортах Драгобрат, Плай та на Яблонецькому перевалі. На стопчиках термометра – -3. І синоптики попереджають – чекати потепління найближчі 3 дні не варто. Рятувальники ж наполегливо рекомендують – туристам не виходити у високогір'я. Жанна Дучак, Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин, знову Автонас. Новини, телеканал «Інтер». Міністерство закордонних справ закликає українців утриматись від поїздок до Ізраїлю. Особливо не радять їхати на південь країни через масовані обстріли з боку Гази. Тим, хто перебуває поблизу палестинського анклаву, радять у разі вимкнення сигналу повітряної тривоги негайно вирушити до бомбосховищ. Палестинсько-ізраїльське протистояння посилилося минулого тижня. Це найсерйозніше загострення за останній час. У літаку сухой Суперджет-100, який зазнав аварії в російському Шереметьєво, могли використовувати легкозамистий пластик. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Матеріал для обшивки повинен бути вогнетривким і нетоксичним. Однак проведена експертиза у вцілілій носовій частині літака показала, що матеріал не відповідав цим вимогам. Також підозрюють, що лайнер перед експлуатацією не пройшов випробувань на міцність. У Німеччині відкрили першу автомагістраль з підвісними електромережами для вантажівок. 14 кілометрів дорог між містами Вайтерштадт і Марфельден оснастили електроприводом і струмопримачем. До середини наступного року планують вивезти на випробувальну трасу 5 фур на дизелі, оснащених додатковим електродвигуном. Автобан тестуватимуть до кінця 2022 року. На його зведення виділили близько 30 мільйонів євро.
Наразі електромережею вже оснастили 10 кілометрів дороги. Багато хто вважає, що за цією технологією майбутнє. Якщо обладнати 30% доріг Німеччини такими мережами, ми зможемо забезпечувати 80% трафіку за допомогою електроенергії. Театральність, гротеск та іронія – ось головні кредо однієї з найяскравіших подій у світі моди – балу Медгала. Відомі актори, моделі та музиканти постали перед публікою в найепатажнішому вбранні, яке тільки спромоглися вигадати. Оксана Гашева продовжить. Цьогорічний бал Американської академії костюму Met Gala перетворився на справжнє змагання з епатажу. Першою на доріжку прибула його неофіційна королева – Леді Гага. Щоб довести свою першість у майстерності шокувати, співачка влаштувала справжнє шоу з перевдяганнями. Прямо на очах у публіки Гага за 5 хвилин змінила 3 сукні, наприкінці залишившись у самому спідньому. Поборолася за звання королеви вечора і акторка Зендея. Дівчина вийшла у образі попелюшки разом зі своєю хрещеною. За помахом чарівної палички її сіре плаття засяяло блакитними вогнями. Інші селебритіс також запалили на славу. Кеті Перрі у прямому сенсі слова. Вона з'явилася в образі сяючої люстри. Епатували і чоловіки. Шоумен Езра Міллер приголомшив неймовірно реалістичним багатооким макіяжем. А голівудський красунчик Джаред Лето охоче позував для преси із власною головою в руках. Однак найяскравіший вихід продемонстрував актор Біллі Портер. На доріжку він прибув у образі крилатої богині Ізіди на руках рабів. Причина такої надмірної епатажності нинішнього Медгала – його незвична тематика. Щороку для балу обирають нову тему. Цьогоріч його присвятили естетиці кемпу. Термін «кемп» походить від французького дієслова «се кампи», що означає приймати позу надмірної манірності. Складнощі з розумінням виникли навіть у зірок. Я навіть не знаю, що це означає. Знаєте, це таке цікаве та дивне слово. Щось пов'язане з іронією, підмигуваннями, щось на зразок цього. Я була збентежена цією темою, хотіла принести маленьку подушечку. Думала, може ми розіб'ємо тут табір. Буде кемпінг, як під час подорожей. Однак я вчасно зрозуміла свою помилку. Та навіть попри відсутність цілковитого розуміння кемпу, зіркам добре вдалося передати основні його принципи – епатувати театральністю та перетворювати несмак на мистецтво. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Один з найвідоміших у світі музичних інструментів – червона скрипка Страдиварі у Харкові. В Україну її вперше привезла власниця, американська скрипалька Елізабет Пінкерн. Вона каже, під час виступів скрипка ніби намагається приповісти свою долю і трагедії людей, яким вона належала. Про містику інструмента розповість Світлана Шекера. Елізабет Піткерн бере в руки скрипку Страдіварі. Інструмент обережно тримає лише за гриф та підставку для підборіддя, не чіпаючи корпус, адже йому 300 років. Треба бути дуже обережним. Коли сухе повітря, дерево може потріскатися, а зайва вологість теж шкідлива. Тож скрипка зберігається в спеціальному сейфі, де є система кондиціонування та захист від вогню. Скрипку називають червоною, бо вкрита яскравим лаком, а ще містичною, бо за легендою майстер додав до лаку начебто кров загиблої дружини. Справжня історія інструмента теж сповнена таємниць. Скрипка тривалий час була в приватній колекції родини Мендельсон. На ній грала Лілі – Елізабет Мендельсон, яка трагічно загинула в автокатастрофі. У цій скрипці – душа Лілі ван Мендельсон. І якщо говорити про кров, то це саме нагадування про трагічну смерть. Я друга жінка, яка грає на цій скрипці після неї. І мене теж звати Елізабет. Аж мурашки по тілу. Червона скрипка належить Елізабет Піткерн уже майже 30 років. Це був подарунок дідуся. Інструмент він купив на аукціоні Крісті за 2 мільйони доларів. Подорожуючи світом з концертами, каже скрипалька, скрипка нібито розповідає, де, у чиїх руках була і що бачила. Іноді мене запитують, цей інструмент чоловічого чи жіночого роду? Мені здається, що це чоловіча істота з жіночою душею. Я називаю цю скрипку Фелікс, як Фелікс Мендельсон. Сьогодні скрипка вперше зазвучала в Україні. Разом з молодіжним симфонічним оркестром «Слобожанський» грали Бетховена. Іменита солістка та молоді музиканти зігралися відразу ж.
Это потрясающий инструмент. Это как раз середина золотого периода мастера Страдивари. Инструмент звучит очень мягко, очень красиво. Это шикарный инструмент. Днями харків'яни почують скрипку Страдівалі на концерті. Крім того, Елізабет Піткерн, як член журі музичного конкурсу, обере юного талановитого музиканта, який поїде на навчання до музичного табору в Сполучених Штатах. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Бажаю гарного настрою. До зустрічі.